Тернопільщина, мальовничі Кременецькі гори. В долині розташувалось невеличке містечко, яке славиться своїми сакральними спорудами, численними музеями, пам'ятниками, розкішним ботанічним садом, унікальною санною трасою і гарними краєвидами із Замкової гори. Сьогодні ми побуваємо в колишньому найбільшому на правобережній Україні центрі науки та освіти в місті Кременець. Звідки б ви не їхали до Кременця, звідусіль видно Замкову гору. Її висота сягає 400 метрів над рівнем моря. І не дивно, що саме тут, на місці давньоруського городища, в 13 столітті був побудований Кременецький замок. Таке важкодоступне місце розташування фортеці зумовило те, що її надзвичайно важко було здобути. У 1261 році на вимогу монгольського полководця Бурундая і за умовами мирного договору замок був взагалі розібраний. Та згодом, за часів литовського панування, в 14 столітті його все ж таки відбудували.